Мене звати сестра Кармеля. Я належу до згромадження сестер-гонораток. 2008 року тут у Ворзелі відкрили тут будинок сімейного типу для дітей-сиріт. Тому на початку було дуже складно. І це були дітки нездорові, так. Вони мали різні свої проблеми, передусім зі здоров'ям, з психічним здоров'ям. Але потихеньку були теж і радісні, хороші моменти. Ну і з Божою допомогою виростили. Ну, передвоєнні дні діти приходили додому і запитували мене, чи це правда, чи дійсно буде Росія на нас нападати. Це неможливо, тому що чому нас будуть вбивати? Ми нічого поганого не робимо. І з самого ранку, коли ми вже почули ці вибухи, це були дуже страшні такі хвилини. То ми спустилися вже тут в підвал. І дійсно ми не знали, що робити, тому сиділи внизу в підвалі і молилися з дітьми. Отець Руслан, коли зателефонував, він сказав, що в нас є одна година, щоб ми зібрали все необхідне, і він приїде за нами і забере. Дом – це передусім родина, сім'я. Це там, де ти можеш повернутися. Це там, де тебе чекають, де тебе люблять, де тебе приймають. Ми навчилися за цей рік нічого не планувати, так? А мати такий план на найкоротший час, якщо вдасться, то дякувати Богові. Передусім дякувати. І ми тут знову повернути такі елементарні речі. Ми звертаємося по допомогу, звісно. Наприклад, коли ми повернулися сюди, бо будинок наш був розграблений. Так, завжди просимо і раді допомозі. Від щирого серця велике дякую.